відпрацьована, має відповідне погодження. Ну, ми на сьогоднішній час, тому що програма раніше вирішилася, при попередній каденції не вистачило декілька голосів для того, щоб забезпечити її прийняття. Знову ж таки, ми пройшли повторне внесення певних коректів відповідності до певних пропозицій, які були внесені на засіданні науково-технічної ради. І, зокрема, повторне, знову ж таки, звернулося до міністерства, як цього вимагає процедура, тому що регулятор вимагає обов'язково такі програми погоджувати, і тому отримали відповідне погодження. Копія цього погодження останнього у мене є, можу дати до використання. Тому, відповідно до всіх процедур, які визначені, дана програма пройшла ліцензування, пройшла відповідне погодження, в тому числі основним регулятором даної діяльності. Зазначаючи, знову ж таки, ті напрямки реалізації програми, які війшли, я думаю, що ми попередньо надавали, їх, я думаю, що всі ознайомилися, їх актуальність була визначена з тих питань, які досліджувалися вже з 2018 року, поки, на той момент, все-таки ми для себе, працюючи над цією тематикою, визначалися, в якому стані знаходиться дана сфера діяльності і на які проблеми, на які напрямки потрібно звернути увагу для того, щоб в першу чергу